Цього тижня мав стартувати чемпіонат України з хокею. Проте ані строки його проведення, ані регламент, ані кількість учасників і навіть організатор турніру, федерація чи професіональна ліга – все ще невідомі. Як розповіли каналу «Ікспорт» в Федерації хокею України, відповіді на ці питання мають пролунати на засіданні ФХУ, яке відбудеться найближчим часом. Коли саме – також невідомо. Ну, чемпіонат буде по-любому. Я думаю, в октябрі місяць почнеться. Думаю, що в першій половині місяця. Ну, є два варіанти. Або він буде проводитися під егідою Федерації хокею України, або під ПХЛ. Заявки є від команд, заявки є. Ну, ще раз говорю, що зв'язано це з фінансуванням конкретно. Суддям зарплату, хто буде платити. Ну, є некоторі питання. Тобто, ведуться переговори з інвестором з одним. Тому то, що він буде, чемпіонат однозначно під цією егідою, це питання. За словами Вадима Сисюка, зацікавленість у виступах своєї команди в чемпіонаті висловлюють і керівники «Сокола», який у міжсезоння залишився без гравців та тренерів. Також заявки вже надійшли від «Компаньйона» та «Білого Барса». Наявність власного внутрішнього чемпіонату є однією з обов'язкових умов участі збірної в чемпіонатах світу.